Україна може втратити до 23 мільярдів доларів через проблеми в аграрному секторі. Таку суму озвучив голова Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Олександр Гайду, перебуваючи на Тернопільщині. В області відбулося виїзне слухання аграрного комітету. За словами Олександра Гайду, втрати пов'язані, зокрема, з проблемами експорту зерна. Зараз в Україні залишається близько 20 мільйонів тонн зернових культур, які неможливо вивезти. Вивозимо десь приблизно 1,7 мільйонів СГ-культур, але це дуже мало, тому що щомісячно раніше ми вивозили десь більше 5 мільйонів тонн. Зерно, яке залишилося на окупованих територіях, краде Росія, каже Олександр Гайду. Наскільки я знаю, до цього моменту було десь вкрадено більше 600 тисяч зернових культур, тільки з району Херсонської та Запорізької області. Скільки ще вкрадеться, ми не зможемо зараз порахувати. Олександр Гайду розповів, через війну в Україні засіяли на 20% менше полів, ніж минулого року. Також втрат зазнало тваринництво. Російські війська знищують ферми та вбивають тварин. Збитки у тваринництві також сягають до 20%, каже голова комітету. Член аграрного комітету з Тернопільщини Іван Чайківський на слуханні комітету запропонував один зі шляхів вирішення проблем в експорті. Це створення зелених коридорів для автомобілів, які вивозять зерно з України. Зараз оцей ланцюжок очереді, яка є на кордоні, він складає там 12-15 кілометрів, а деколи і побільше кілометрів. І фактично наші автомобілі стоять десь від 10 до 15 діб на кордоні для того, щоб пройти кордон. Моя ініціатива, відповідно, полягає в тому, щоб створити зелені коридори, тобто домовлятися з польською стороною, створити зелені коридори, де, скажімо, такому напівспрощеному, напівавтоматичному режимі можна буде відправляти українське зерно, скажімо, на європейські країни і, відповідно, на європейські порти. Також через повномасштабну війну фермери, зокрема й підприємства Тернопільщини, змушені бронювати своїх працівників, аби їх не мобілізували. Проте в травні таку можливість дали лише тим підприємствам, які допомагають армії. Чи можливо внести правки в ці зміни та автоматично продовжити бронювання працівників, які були заброньовані раніше, щоб завершити збір пізніх зернових, розповів перший заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький. Прийняте в березні рішення дозволяло забронювати на 6 місяців, тому є чітке розуміння, що в липні має бути врегульоване питання щодо майбутніх періодів. Тому чекаємо на прийняття відповідних рішень урядом в липні. Щоб створити робочі місця та заповнити внутрішній ринок, каже Тарас Висоцький, уряд затвердив програму безповоротних грантів на створення теплиць і садів. На посадку до 25 гектарів садів, і в даному випадку 80% витрат фінансує держава, 30% заявник. І будівництво теплиць до 2 гектарів плівкових, знову ж 70% компенсує держава, 30% заявник. Хто має право податися? Будь-хто. Просто треба мати проєкт. Щодо повернення 25% тим фермерам, які закупили сільськогосподарську техніку українського виробництва, то зараз, каже Тарас Висоцький, грошей у бюджеті на це немає. Всі кошти по всіх державних програмах підтримки, в тому числі в аграрному секторі, були ще на початку війни спрямовані в резервний фонд на оборону. Фактично, це питання на сьогодні виключно того, що фізично цих коштів в бюджеті немає. Зобов'язання самі і порядки, вони за державою зберігаються, то можна обговорювати після перемоги. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.